Як поп-співачка я присвячую на поп-сцені саме цю хвилину чистій енергії. І я хочу, щоб так робили зірки і селебриті по всьому світу. Щоб ми виходили на сцену і робили хвилину на чистій енергії. І хай цих хвилин буде все більше і більше. Я присвячую це світу на чистій енергії. І зараз ви почуєте пісні, які були зроблені і записані виключно на чистій енергії, на 100% renewable. Чистої енергії, як на концептуальну взагалі ідею лайфстайлу. Чи це може бути нова цивілізація? Однозначно. Одним з основних ресурсів залишається енергія. Ми всі дорослі і всі це розуміємо. Тому якщо тема енергетичної свободи стане для людини, знаєте, like cool, тобто якщо просто teenagers, студенти, якщо просто люди, навіть незалежно від віку, просто почнуть апгрейдитися на цю тему. От самі, от нам же ж можна почитати не анекдоти, та? А просто почитати в інтернеті щось на тему чистої енергії. Якщо оцей апгрейд почне відбуватися, оце то, заради чого, те, що ви зараз побачите. Спасибі вам дуже! Це Моршинська Pine Water, вода прокачана природою, я особисто п'ю, мені подобається. То тут ми переключаємо зараз нашу свідомість на сприйняття нового формату музики, відеокліпу. Це таке на пограничі з соціальною футуристикою. Це музика, яка несе цікаві меседжі. І кліп, який не схожий ні на що, друзі. Його знімали на 120-метровому вітряку, де вона, малюсенька Руслана, стояла всупереч вітрам на цій величезній висоті на Херсонщині. А тим словом, такого кліпу, я думаю, ви ще не бачили, але принаймні я точно не бачив. Три! Два! Сідайтесь! Гарі! Зустрічаємо! Історія майбутнього. В нашому місті енергетична криза. По-перше, хочу всіх привітати з такою головною подією, що ми сьогодні будемо, тобто Руслана буде презентувати кліп, який народився майже рік тому. Це була непроста ситуація, коли нам треба було домовитись, щоб зупинити турбіну, підняти Руслану, зробити там на висоті макіяж її і так далі. І вона там дуже багато танцювала. Багато знімали оператори, як працює вітротурбіна. Ну, звичайно, коли Руслана танцювала, турбіна була зупинена. Але це був такий величезний, класний процес, який вперше взагалі відбувався, ну, я би сказав, не тільки в Україні, а взагалі в світі. А для того, щоб світ був чистий, нам потрібна чиста енергія. Чиста зелена енергія. Ми запрошуємо всіх до дружби, співпраці, до того, щоб наша Україна була чистою, зеленою, перспективною і щоб ми чітко формували майбутнє наших дітей.